Будівлю огородили стрічкою, на місці працюють правоохоронці. Приміщення синагоги функціонує в звичному режимі. Втім, заходи безпеки планують посилити, говорить Шолом Готліб. Не скажу, що у мене є, не дай Бог, страх. Я не живу в страх. Ми живемо в місті, євреї і не євреї, і ми бачимо взаємне розуміння і любов. Тому не скажу, що я в страх, але це знак о том, що треба внимательно і усилити це внимательно, це 100% однозначно. Цей прояв вандалізму головний миколаївський рабин пов'язує із конфліктом між Ізраїлем та терористичним угрупуванням Хамас. То, що піднявся, сожалений, антисемітизм, і ми бачимо, як це реагується в багато місця в цьому світі. То, що можу сказати, що ім я тут, наоборот, ім я в Україні, наоборот, все більше чувствують і розуміють, то, що відбувається в Ізраїлі, і солідарність є дуже високою. Це як взаємне. Голова наглядової ради національних товариств Миколаївщини Михайло Гольденберг говорить, висновки щодо події повинні робити правоохоронні органи після слідства. Предположить можна все, що угодно. От антисемітських дій, от антиізраїльських дій, от бажання, що, скоріше всього, розжечь в місті, ну і в країні, оскільки аналогічні случаї відбувалися в інших містах України, разжечь внутреннее противостояние межнациональное и по взглядам в широком обществе, по взглядам на то, что сейчас происходит в мире, а именно вот в конфликте между Израилем и сектором Газа. У поліції розпочали кримінальне провадження. В телефонному коментарі Суспільному повідомила речниця Головного управління Національної поліції Миколаївській області Антоніна Лашта. За вказаним фактом слідчі відділення поліції номер 1 Миколаївського районного управління розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України, а саме порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Санкція вказаної статті передбачає до 3 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або без такого. Валентина Гурова, Суспільне, Новини, Миколаїв.